Наша остання четверта лабораторна робота присвячена створенню багатошару безшовного зображення. Тобто це буде фотоколаж. Ми будемо робити фотоколаж для методом користування маскою шара. Отже, по-перше, нам потрібно буде створити нове зображення, для чого відкрити GIMP, створити новий документ. Оберіть розміри розподільної здатності вашого монітору. Ми будемо робити фотоколаж для обоїв на ваш робочий стіл. Після цього натисніть гаразд. Нам потрібно буде обрати мінімум 4 якісних зображення для того, щоб зробити більш контрастне зображення, ми оберемо різноманітні варіанти. Наприклад, зробіть у пошуковому вікні Google запрос на якісь пустинні зображення. От, ми обрали пустелю, наприклад, скопіювали це зображення, відкрили GIMP та Ctrl-V вставили це зображення сюди. Далі ми натискаємо кнопку на палітрі шарів створення нового шару. Інструментом зміщення розповсюджуємо це зображення у нашу майбутню композицію якимось чином. Далі ми створимо новий пошуковий запрос. Наприклад, зимовий лес. В інструментах обираємо великий розмір для зображення, яке ми шукаємо. Ну, наприклад, ось це зображення наш влаштовує. Правою кнопкою обираєте копіювання зображення та Ctrl-V в GIMP. Створюємо новий шар інструментом зміщення. Розповсюджуємо. Техніка цієї лабораторної буде полягати в тому, що ми будемо встановлювати одне зображення на друге з відповідним напуском. Нам потрібно, щоб під частиною зображення, яке ми догори накладаємо, було інше зображення. Отже, ми обираємо наступний варіант. Наприклад, це буде якесь зображення, що містить водоспади. Ну, наприклад, нехай це буде ось таке зображення. Натискаємо копіювати зображення, встановлюємо його за допомогою комбінації Ctrl-V та додаємо якості нового шару. Якимось чином розташовуємо за потреби, можливо, змінити масштаб комбінації Shift-S Scale, відскейлити відповідний розмір та встановити у потрібне місце. Та можливо додавати за временами року. Наприклад, зображення, що буде містити якесь ось таке. Скопіювали, додали, відмасштабували. Змістили та встановили у потрібному місці. Бо я трішки
Не вода. Та створили новіше. А отже, ми з вами бачимо на екрані, що є чотири зображення. Але ці чотири зображення мають чіткі контури, переходи або шви, де одне зображення починається, друге завершується. Отже, відмикнемо спочатку непотрібні шари на палітрі шарів, а ставимо два з них. На верхній ми накладемо маску шара, користуючись на палітрі шарів відповідною керуючою кнопкою. Маска шара потрібна для того, щоб працювати з прозорістю у відповідних частях документу. При доданні маски шара ви обираєте білий колір, тобто повну непрозорість, і візуально нічого не відбулося. Але ви бачите у палітрі шарів, що до мініатюри шара була додана ще один елемент. Цей елемент є маскою шара. Отже, коли ми працюємо в режимі маски шара, всі наші дії, інструменти малювання будуть з того редагувати прозорість шара. Коли ми працюємо у мініатюрі, тобто це режим редагування стандартний, інструменти малювання будуть працювати використанням кольору, який ми оберемо. У режимі маски шара чорний колір додає прозорість, білий колір додає непрозорість. Як це працює? Обираємо інструмент пензель. Після того, як ми обрали інструмент пензель, ви обираєте чорний колір. Якщо у вас були встановлені якісь інші кольори, натисніть на малі індикатори чорний та білий. Відповідно, ви повернете ці кольори до режиму за умовчення. Як працює цей інструмент? Ви збільшуєте розмір пензля. А при працюванні цим інструментом, коли у вас обраний чорний колір, ви будете додавати повну прозорість. Побачите, усі маски, що ми відтворюємо, будуть відображені на мініатюрі маски шару у палітрі шарів. Якщо ви зміните місця переднього та заднього фону, ви побачите, що при праці білим кольором ви будете повертати непрозрачність, тобто зображення буде повертатися. Але працюючи у такому режимі, ми мало будемо бачити різниці між працювальним ластиком у стандартному режимі. Ластик теж має змогу такі ж маски робити, але ластик не поверне зображення. Тобто це режим роботи з зображенням, не пошкоджуючи його. Нам нема потреби турбувати, що ми знищимо наше зображення. Отже, перемикаємо до маски слою, беремо пензель. При праці нам потрібно буде обрати пензель пушистий, або у цьому пензлі ви маєте змогу налаштувати жорсткість краю пензля 0. Обираємо досить великий розмір, який буде займати десь чверть самого зображення. Та спробуємо попрацювати. Наша мета – знищити чіткі шви, щоб не має було змоги зрозуміти, де одне зображення переходив у інше зображення. Але для цього можливо буде змінити інтенсивність праці кістки. Це можливо зробити двома методами. Перший метод – змінювати інтенсивність від чорного до білого відтінка сірого, градаціями сірого кольору. Але, на мій погляд,
Більш простіший варіант – регулювати інтенсивність праці кістей за допомогою індикатора прозорості. Ступеня прозорості ми цей індикатор, наприклад, встановимо до 30% від оригіналу, від 100%. Та спробуємо опрацювати цим пензелем. Ви бачите, що він працює м'якше. Ось таким чином знищимо знищимо плавний переход. Таким чином знищимо плавний переход. А за потреби, можливо, додати більш чітких контурів тим елементам, які нам не було потреби розм'якшувати. Отже, обробили це зображення, активували наступне зображення, наприклад, додали маску Швара до наступного зображення. Перевірили, що ми знаходимося у режимі працювання з маскою Швара. Відповідним чином, можливо, потрібно, пробачте, потрібно встановити це зображення у місці. Та працюючи у режимі маски шару, ми з вами беремо пензель, який потрібним чином вже було налаштовано, беремо інший розмір, та почнемо розмивати і це зображення за допомогою пензеля, утворюючи плавний перехід одного зображення в інше. Бачимо, що при збільшенні масштабу ось ці елементи теж потребують деякого регулювання. Отже, ще трохи попрацюємо над цими елементами. Бачите, не той елемент скористував. Ось, наприклад, таким чином. Далі додамо наступну маску шару. Використовуючи пензель, зробимо тут теж якусь композицію. Збільшуючи зображення, перевіряйте, чи є там ці контури. Тут потрібно доопрацювати ці контури. Наприклад, ми з вами отримали ось таке зображення, яке не містить чітких швів.
Ну і додамо ще один з елементів на ваш розсуд. Наприклад, наприклад, ось я оберу таке зображення та встановлю його десь тут, на верхній слой його додам, та скористуюсь маскою, але, наприклад, при створенні беру чорний колір. Замаскував це зображення. Далі ми беремо білий колір для нашого пензля, беремо розмір ще більший. Та створимо відповідний пейзаж, пробачте, додавши цей елемент у нужних для нас локаціях. Таким чином ви маєте змогу додавати, не використовуючи інструментарій виділення об'єкту, який буде дуже гармонічно вписаний до наших зображень. Наприклад, у нас є персонаж. Ми можемо обрати цього персонажа, та користуючись маскою, видалити за непотрібою цей фон. Ну, а беремо прозорість 100%, та відповідним чином великим пензлем обробимо цей елемент. Далі зменшимо інтенсивність праці цього елементу та зменшимо інтенсивність сяєва у непотрібних з нашої точки зору місцях. Ось таким чином ми маємо змогу використовувати маску шару для створення гармонійних зображень. Використовуйте, будь ласка, цей інструментарій для створення власних фотоколажів за власними потребами. Отже, наша остання лабораторна завершена. Збережіть, будь ласка, це зображення файл експорт у форматі JPEG. З максимальною якістю. Десь 90% або більше. З назвою лабораторна 4. Та завантажте утеку відповідну вашу Microsoft Teams. Дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре.